Тим, хто слухав цю годину, ми нагадуємо, що сьогодні наша тема – це книжки у нашому житті. Хтось скаже, в мене є одна книжка, найголовніша – Біблія, але більшість людей не можуть обійтися тільки Біблією, їм потрібно іще книжки. І так як цей місяць – це Міжнародний день шкільних бібліотек, ми сьогодні говоримо про те, що якщо в школі або в дитинстві ще раніше оті вчителі – батьки, тато і мама навчили, показали, що таке книжка і що вона може бути цікавою, то життя людини може бути набагато яскравішим, і це може бути людина освічена. В даний час на зв'язку із нами ректор університету Короля Данила, ще ось до якогось часу, директор Несторівського центру Віталій Хромець. Віталію, ми вас вітаємо в ефірі, доброї години вам. Добрий день. Я навіть не буду запитувати, скільки книжок ви прочитали, тому що, мабуть, це цифра, яку неможливо підлічити, якимось чином вирахувати. Але книжок було, я так думаю, досить багато. Так, мій фах – філософ, релігіознавець, тому просто це була моя професія, зобов'язання читати багато-багато розумних книжок. Добре, а якщо перед цим до зобов'язання, ваші батьки, ми перед ефіром з вами спілкувалися, вони були військовими, а їм якось вдалося посіяти до вас от саме любов до книжки? Щоби не те, що вас змусили і обов'язок ти мусиш відкривати, а от щоби ти сам хотів її розгорнути і поринути туди? В моєму житті ставлення до книги, воно змінювалося просто кардинально. Насправді, в шкільні роки я дуже не любив читати. Просто дуже не любив читати. Але були чіткі плани читання від моїх батьків. Тобто це радянська школа, в радянській школі було обов'язкове читання і обов'язкове читання на літо, і були просто проставлені батьками умови, що я маю читати таку-то кількість сторінок в день, крапка. Ви батьки військові, да, ви це просто сказали. Тому хотів, не хотів, мусив. Але зміна до книги відбулася в останніх класах, в старшій школі. Я тоді почав задумуватися над сенсом життя, я почав задумуватися над тим, як думають інші люди. І от з цього часу, в останніх класах, я почав просто поглинати книги, просто поглинати. Тобто я читав все, що задавалося по шкільній програмі, і все, що давалося на додаткове читання, я все одно і це читав. Тобто жага до книги у мене якраз прокинулася в останніх класах школи. А коли філософія прийшла у ваше життя, змінився погляд на те, як потрібно підходити до читання? От якщо ми зараз вийдемо на вулицю і попитаємо людей, чи вмієш ти читати, то будуть просто здивовані очі. Але насправді багато хто із нас читати не вміють. Тут я погоджуюсь. Змінилося підхід до читання так само досить серйозно, тому що якраз філософія – це професійне вміння читати, говорити і думати. Давайте навпаки. Думати на основі прочитаного і говорити те, що ти продумав на основі прочитаного. Тобто це професійна компетентність, яка випрацьовується філософом. І зрозуміло, коли ви читаєте філософську літературу, а філософська література досить складна література, тому що вона в ній немає як такої сюжетної лінії, як в художній літературі, вона не покликана захопити сюжетом, захопити якоюсь образністю. Вона в першу чергу побудована як логічний зв'язний текст, який потрібно зрозуміти. І потім, найголовніше, коли ви навчаєтеся як філософ, потім відтворити логіку автора, відповідаючи на семінарських занять. Тому, читаючи вже філософську літературу, її потрібно не просто читати, а опрацьовувати. І це принципово відмінний підхід до читання. Це добре, що ми з вами спілкуємось, і у вас саме от такий приклад, що до якогось моменту ви читали, тому що це було обов'язком, зобов'язанням, а потім прокинулося своє бажання. Значить,
Вам довелося попрацювати із таким підходом, як зосередженість і концентрація. От які би ви дали практичні поради людині, яка собі признається, я не можу сконцентруватися. Я починаю вчитуватися, потім я помічаю за собою, що я вже відлетів, я у зовсім інших справах і думаю зовсім по-інше. Як до цього прийти, як це випрацювати, якщо, до прикладу, ти не знайомий з філософією, і тобі не потрібно десь навчатися, ти вже, може, зараз і в літах, але тільки зараз розумів, що так і не навчився читати, так і не навчився концентруватись і зосереджуватись. Бачите, я відразу розмежував би два типи літератури. Так? Тобто література для дозвілля і література для інтелектуального духовного збагачення. Так? Тобто це різні типи літератури. Тобто якраз література, яка для дозвілля, вона якраз література, яка не вимагає вдумливого читання, її можна читати будь-коли, там виділивши 10 хвилин десь там на перерві, за кавою. І воно, це читання, воно може бути відбуватися час від часу. Читання серйозної літератури, вона вимагає плану читання. Тобто ви повинні чітко розуміти, що читаючи серйозну літературу, ви повинні виділити час для читання. Тобто бажано читати певними блоками. Тобто от ви приймаєте рішення, що ви читаєте, там, припустимо, не менше півгодини, і ви маєте прочитати якийсь логічний блок. Абзац, пункт, параграф, розділ. І намагаєтеся, не буває так, що людина нічого не зрозуміла з того, що вона прочитала. Тобто потрібно знайти ту частину тексту, яку ви зрозуміли, от якщо це ви читаєте важкий текст, сконцентруватися, подумати, які виникають асоціації з цим зрозумілим шматком, і іще раз прочитати прочитаний уривок. І тоді стане набагато ясніше. Коли ви зрозумієте і проясните щось в першій частині, ну, от як тільки ви підійшли до читання, ви, починаючи далі читати, ви будете все більше і більше блоків, смислових блоків розуміти. От, тому що яка ситуація? Що те, що ви зрозуміли, конфігурує те, що ви читаєте далі. Оце дуже важливий момент. Тобто, якщо ви читаєте і не можете зрозуміти, і читаєте далі, то в кінцевому підсумку це буде марна справа. Дуже важливий момент прорватися через текст, знайти точку або певну частину тексту, яка вам зрозуміла, зосередитися на ній, перечитати текст і тільки далі почати рухатися далі, читаючи наступні уривки тексту. І текст стає все більше і більше прозорим. Тобто це власний досвід, спробуйте і обов'язково досягнути результату. От зараз батьки стикнулись з такою ситуацією, що вони допомагають своїм дітям з завданнями, це дистанційне навчання, я маю на увазі. І от зараз батьки зрозуміли і пояснюють дітям, що якщо ти не засвоїв матеріал, який був уроком раніше, то ти не можеш просунутися вперед. Це те, про що ви зараз говорите. Якщо ти не прорвався, то не зможеш піти далі. Тобто виходить, що та позиція, що ти розгорнув книжку і не зрозумів, про що вона, от є люди, які там розгорнули, оце не для мене, і все, і відклав. Все-таки не варто так робити. Може спробувати потренувати свій мозок і дати йому можливість, ну, прорвати ось цю стіну. Книга, ну, ніщо не може замінити книгу. Ну, просто ніщо. Дивіться, якщо, наприклад, ви є така точка зору, що, дивіться, є все зараз в Ютубі, та, що ми можемо подивитися, що все є в інтернеті, що все можна прочитати в Вікіпедії, що все можуть нам розповісти експерти по телебаченню. Наголошую, 95% інформації, яка є в книгах, немає в інтернеті. Мається на увазі, немає в мережі, в інших джерелах, крім книг. Чому? Тому що книга – це не просто інформація. Це роздуми автора, які розгортаються, пролонговані в часі. Тобто книга пишеться
рік, півтора, два, іноді три роки. Тобто це величезна кількість опрацьованої інформації, яку автор намагається викласти логічно, послідовно, проілюструвати, продемонструвати і переконати читача в своїй правоті. І коли людина читає книгу, вона намагається зрозуміти цю логіку, зрозуміти ці аргументи і, можливо, навіть вступити в дискусію з автором. Тобто читання, воно дозволяє вам заглиблюватися не просто інформацію, а формувати власне розуміння певних питань і проблем. Це те, що не дає нам інші альтернативні джерела інформації. Тому що там ми отримаємо, як правило, готову упаковану інформацію, яка не потребує розпакування. Ось ми її споживаємо, знаєте, як пігулку. А це можна читання книги можна порівняти як з так, знаєте, складна різноманітна їжа, яку треба спожити, перетравити. От, потрібна певна неспішність і наполегливість. Тому книга і читання книги, і ще раз хочу залишити, не може замінити абсолютно нічого. Повернуся до дисципліни і до плану читання. Я знаю, навіть серед моїх знайомих є ті, які говорять, оця книга дуже затовста для мене. Я точно знаю, що я її до середини не дійду. Чи є серед ваших знайомих люди, які зуміли це подолати? Мені просто хотілося б, щоб для тих людей, які не можуть осилити і середини книжки, щоб прозвучала якась історія і свідчення того, що якщо він зумів, то і ти зможеш. Ви знаєте, не треба лякатися товстих книг. Ну, але з іншої сторони я хочу сказати і іншу точку зору, що не обов'язково дочитувати книги до кінця. Тут дуже важливий момент, що ви берете товсту книгу. Перше, що потрібно зробити, це проглянути зміст цієї книги. От просто зрозуміти, що в цій книзі, про що йдеться. Читаючи книгу, ви можете почати не з вступу і першого розділу, а, наприклад, відкрити, почати читати п'ятий розділ, прочитавши ту тему, яка вам найбільш цікава. Наприклад, у вас є якісь зараз запитання, а саме в п'ятому розділі, ну, умовно кажучи, є відповіді на ваші запитання. Отримавши відповіді на ваші запитання, ви захочете зрозуміти, а яка логіка? От як автор дійшов до цих думок, і вам захочеться прочитати попередні розділи. І врешті-решт ви будете працювати з товстелезною книгою, з такою грубою книгою, без такого, знаєте, догматичного підходу, що я маю читати вступу від корки до корки. Ви можете з книгою працювати, з матеріалом книги, працювати в будь-який спосіб. Так само не треба боятися відкласти книгу і потім повернутися до неї через певний час. Єдине, що би я радив в контексті плану читання, не намагайтеся, якщо ви не професійний читець, да, а професійний читець – це, власне, філософи. Так? Ну, це давайте скажемо, не філософи, це викладачі, дослідники, які у них є професійне. Це їхній професійний обов'язок читати багато книг. Так? Якщо ви є непрофесійний читець, тому що ви не задіяні там в освітньо-науковій сфері, то я би вам радив все ж таки не опановувати паралельно багато книг. Угу. Поділіть ваші книги на там, от, для себе сядьте і зрозумійте, от що вам в житті, яких знань не вистачає. Наприклад, ви хочете розширити свій світогляд, ви ділите книги на світоглядні. Ви хочете, наприклад, дізнатися питання там нейропсихології. Ну, ви робите підбірку книг по нейропсихології. Потім ви хочете розібратися в економіці. І ви хочете, наприклад, розібратися в тому, ну, у вас є хобі, і ви зацікавилися, наприклад, хочете відкрити свою сироварню. І от ви читаєте по сирам, як створюються сири. От є чотири блоки, ви розподіляєте по цим блокам
розподіляєте книги. Це, до речі, така порада від Мергулана Сісімбаєва, є такий казахський бізнесмен, інтелектуал, от він пропонує такий підхід, він мені дуже сподобався. Та от є чотири, наприклад, блоки, ви виділи, і в кожному блоці ви читаєте по одній книзі. Тобто ви паралельно можете читати чотири книги, але не намагайтеся перескакувати, тобто ви чітко повинні зрозуміти, якщо певну книгу ви прочитаєте і ви розумієте, що ви далі читати не будете, ви просто відкладаєте і берете з цього блоку наступну книгу. Я би не радив, от знаєте, всі кажуть, що треба прочитати цю книгу, ви за неї хапаєтеся і починаєте читати. Треба слідувати своєму плану. Далі дуже важливий момент, коли ви читаєте книгу, робити помітки, виділяти певні частини тексту, які вас найбільше зацікавили. Після того, як ви опрацювали книгу, ви можете робити закладки, помітки, підкреслення. От, до речі, якщо книга ваша, не бійтесь підкреслювати. Ну, як би це не звучало, бо нас вчили, ну, мене як радянського школяря вчили, що ні в якому разі з книгою. Книга для того, щоб з нею працювати. Тому, якщо ви, у вас є таке можливе бажання підкреслити в вашій книзі, підкресліть. І потім, коли ви прочитали книгу, повертаємося до того, що ми відмітили, прочитуючи ці відмічені місця. І взагалі ідеальний варіант для того, щоб засвоїти цей матеріал, розкажіть про книгу комусь із ваших рідних чи знайомих. Тобто вважається, що найкращий рівень запам'ятовування матеріалу – це коли ви його розповідаєте іншим. Чому викладачі так добре знають свій матеріал? Тому що вони його викладають і часто не один раз. Так. І тому розкажіть комусь, і тоді ваша ця книга, вона відкладеться. І дуже важливий момент – це, власне, останній. Ті, які моменти вам сподобалися і які ви хочете застосувати у власному житті, випишіть його в спеціальний якийсь от такий от планувальник і спробуйте їх реалізувати. Тобто важливо, щоб книга, яку ви опрацювали, вона потім була застосована у вашому практичному житті. Це дуже важливий момент. І тоді, крім того, що ви попрацювали книгу, глибоко пропрацювали, вона вас, на вас вплинула, на ваш світогляд, і це вплинуло на ваші дії. Тобто книги повинні вас збагачувати і покращувати ваше мислення і вашу діяльність. Дякую за відповідь. Ви уже, якщо не частково, то на відсотків 75 відповіли на питання, яка перевага є у друкованої книги на рівні із подачею в цифровому форматі інформації. Ви сказали те, що 95% інформації в інтернеті не знайдеш. Це тільки у книжках. Другий момент – це те, що тут ти можеш читати, думати і пересказати. Які іще ми можемо внести от в цей ряд переваг книги, щоб показати, що книга – це вічне і цінне? Я би тут хотів внести уточнення, що є друкована книга, є її електронний і аудіоаналог. Ну, тобто є аналог цих книг, тобто і перша, і друга, і третя – це є книга. Зрозуміло, що ми звикли більш до друкованої книги. Важливо, щоб в якому як ви матеріал не опрацьовували, друковану книгу, електронну книгу, аудіокнигу, важливо знайти для себе інструмент опрацювання книг для того, щоб робити ці нотатки, про які я вам казав. От оцей дуже важливий момент. Але якщо відповідаючи прямо на ваше запитання, то книга, вона дає, автор пояснює, чому він прийшов до тих чи інших висновків. Тобто це означає, що з книгою, ви, читаючи книгу, ви починаєте мислити разом з автором. І оце дуже важливий момент. Тільки читаючи книги, можна навчитися системному мисленню. Підкреслюю, не знаєте, не таким от, знаєте, спалахом. Я вважаю так, я вважаю так, я вважаю так. А чому я так вважаю, не знаю. Угу. Книга дозволяє вам системно мислити. Тобто ви тоді можете навчитися сконструювати свій світогляд
на основі великої кількості отриманих знань. І ви будете розуміти, звідки ви це взяли і на чому ваш світогляд, на чому ваш світогляд ґрунтується. І дуже важливий наслідок, якщо ви читаєте, то ви далі практикуєте, збагачується ваше мовлення, ви починаєте говорити кращою, якіснішою, більш виразною мовою. І третє, що дуже важливий момент, це також радять такі, знаєте, досвідчені читачі книг, що потрібно ще не тільки пропрацьовувати, а ще на основі прочитаного писати короткі тексти. Тобто наслідок якісно прочитаної книги, пропрацьованої, це призводить до більш якісного тексту, який потім може писати, продукувати людина. Оце також дуже важливий момент. Тобто наслідком читання є розвиток мислення і покращення якості мовлення і писання. Ну, от, якщо людина, але цими речами також треба практикувати. Якщо людина цим професійно не займається, то ось те, що вона напише, може бути свідченням того, як вона зрозуміла. Так, вона зараз свої думки просто виражає на папері, так? Це може бути написано коротке есе, і людина може своїми думками поділитися, наприклад, в Фейсбуці, в Інстаграм, тобто, ну, в Фейсбуці, да, в Інстаграм, там більше картинки, да. Поділитися в Фейсбуці своїми думками, вона може вести свій блог. І ви знаєте, я вам просто скажу, що ми маємо незвичайну кількість інформації, тобто незвичайну кількість інформаційних повідомлень, але вони є однотипними, вони є, це є, як правило, такі от інформація кліше, вони, ця інформація, вона ґрунтується, незрозуміло, з якого джерела походження ці інформації. І тому, коли ви читаєте книгу і пишете есе, так само логічно викладаючи свої думки, повірте мені, у вас знайдуться дуже вдячні читачі, тому що такого типу інформації, коли людина викладає свої, підкреслюю, власні розмірковування на основі прочитаного тексту, є дуже і дуже мало. Це я вам абсолютно відповідально заявляю. Тому що коли проглядаєш стрічку в Фейсбуці, то ти розумієш, що в більшості випадків нема за що око зачепитися. На цій чудовій ноті ми завершимо наше спілкування. Віталій, дякуємо, що ви доєдналися. І ще бажаємо вам багато хороших, якісних книг. І щоб ви бачили і своїх дітей читаючими. Спасибі вам. Так, дякую вам. На зв'язку із нами у цей час був директор Нестерівського центру Віталій Хромець. На все добре вам.